Угорщина допомагає тим, хто в біді, і реалізовує найбільшу гуманітарну акцію в історії країни. Про це заявив держсекретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Томаш Менцер після ознайомлення з пунктом розміщення біженців у місті Захонь. Посадовець повідомив, що в Україну поставляють продукти харчування тривалого зберігання, засоби гігієни і продукти для дітей та немовлят на загальну суму 600 мільйонів форентів. Допомагаємо усім, хто потрапив у біду через війну. Українсько-угорський кордон перетнуло вже понад 460 тисяч людей. І тих, хто залишається в Угорщині, ми забезпечуємо всім необхідним – житлом і харчуванням. Ще один напрямок – надання гуманітарної допомоги Україні. Угорщина реалізовує найбільшу гуманітарну акцію в історії країни. Ми поставляємо продукти харчування, засоби гігієни, продукти для дітей та немовлят, медикаменти, засоби для перев'язки тощо. Юлія приїхала з доньками з Донецька. Жінка дуже вдячна за те, що Угорщина їх прийняла. Каже, залишиться тут до кінця війни. Страшно вже стало, рішили уїжджати. Нужно срочно. Многие очень уже уезжают, ну, решают не дожидаться последнего момента, потому как могут окружить и некуда будет деваться. Заступник голови товариства угорської культури Закарпаття повідомив, що закарпатські угорці переживають один з найважчих періодів у своїй історії. У воєнній ситуації будь-яка допомога вкрай потрібна. Кінця не видно, невідомо наразі, хто поїхав, хто залишився. Не знаємо, який світ наступить завтра, і які завдання постануть перед закарпатськими угорцями. За даними ООН, своє житло в Україні через війну були змушені покинути щонайменше 7 мільйонів людей. На Закарпаття прибуло понад 200 тисяч переселенців. Лише в Ужгороді прихисток знайшли 30 тисяч осіб. В Угорщину, за підрахунками, наразі прибуло понад 460 тисяч біженців.